«Куба -Лібре, Карібіан, Бачата, острів Свободи, острів Несвободи, барвисті пляжі, машини «Машини 50-х», Кастро, Чегівара, Сигари, Ром і навіть Гонданамо. Ці всі слова асоціюються з Кубою, центральною країною Карибського басейну, ключем до мексиканської затоки, до південних штатів США і загалом до Мексики. Вже понад 60 років в країні править комуністичний режим, більше часу якою країною ролив майже одноосібний яскравий та харизматичний діяч міжнародного комуністичного руху Фідель Кастро, який уславився тим, що встиг побув за своє довге життя і кубинським Леніном, і кубинським Сталіном, і кубинським Хрущовим, і кубинським Брежнєвим, і навіть кубинським Горбачовим. Він запам'ятався тим, що міг годинами без папірця проголошувати промови, полював на кабанів та зайців у Київській області, і наче пережив більше 600 замахів на нього з боку американських спецслужб та купи приватних компаній і ледь не почав ядерну війну з Хрущовим. Тож тримайтеся міцніше, зараз ми поринемо у справжню червону бісовщину. І все, що там буде відбуватися, вам буде здаватися. Якимось задзеркальним. Кубу називали то найбільш репресивною державою, то порівнювали з Північною Кореєю, то хвалили її, нібито найкращу медицину. То були шоковані тим, як вона опинилась на межі справжнього голоду, то вітали ринкові реформи від комуністів. Це не буде проста розповідь про те, як комуністи прийшли і все просрали. Бо, по-перше, на прикладах СССР і Китаю, і так зрозуміло, все з тими комуністами. По-друге, аби щось просрати, треба щось перед цим набути. А по-третє, головне зрозуміти, Комуністи змогли дорватися у Кубі до влади, як так вийшло, що вони утримують владу і понині, незважаючи на відсутність кордонів з Китаєм та Московією і присутністю поряд головного ворога світового комунізму Сполучених Штатів, як на острові, був збудований великий Гулаг, і які не просто собі сидить тихо, а відправляє своїх агентів по всьому світу, намагаючись встановити далі червоні режими, де тільки. Можливе про проблеми острову, про колишні перспективи і ту діру, до якої він докатився сьогодні. На капіталісті. А перед розповіді, як завжди, хочемо подякувати всім тим дорогим людям, які донатять, дають нам свої ресурси, аби ми робили якісніші і кращі відео. Дякуємо вам, всіх цих чудових людей. Ви зараз можете. Бачите на екрані, ну і звісно, дякуємо всім, хто дивиться нас, лайкає, шерить і залишається з нами. Ми щиро дякуємо вам всім і обіцяємо ще краще, якісніше і глибші відео, аби ми всі розуміли, що таке економіка, що таке суспільні процеси і як будувати наше українське економічне диво. Тож, поїхали! А почнемо ми трошечки про історію перед Кастро, бо контекст дуже важливий за іспанського періоду. Куба слугувала військово-промисловою базою та центром виробництва цукрової тростини і тютюну, що формує її економіку. І донині. іспанські інвестиції в плантації привели на острів численних колоністів, чиновників, солдатів, африканських рабів, мулатів, індіанців і китайських мігрантів, що сприяло формуванню строкатого складу населення до середини 19 століття. Куба була аграрною колонією з великою іспанською військовою присутністю та більшістю без Справних чорношкірих робітників на плантаціях на тлі заворушень кубинські креоли, нащадки європейських колонізаторів очолили національний процес, що відбувався паралельно з іншими латиноамериканськими країнами. Натхненна опором Мексики проти вторгнення та скасування мрабства під час громадянської війни в США Куба розпочала нове повстання наприкінці 1860-х років. Війна за незалежність та свободу розпочалася з битви за встановлення військової республіки та парламенту, але імперія віддавати просто так острів не хотіла. Тому у було все надзвичайно важко загалом про те, як латиноамериканські країни ставали незалежними, і який вони спадок отримали у випадку дуже закритих економічних і соціальних стосунків, що потім і впливало на них і породжувало дуже багато соціалістичних, комуністичних та і різних всяких крайніх режимів. Про це ви можете подивитися у нашому відео. Ось тут за посиланням. Повірте, тут багато контексту про який ми зараз сьогодні дуже говорити не хочемо, а переходимо далі до дуже цікавих важливих процесів. А так Іспанія розглядала Кубу як важливий центр в Карибському регіоні, тому намагалася подавляти будь-які повстання, незважаючи на відважні зусилля, переважаючи іспанські сили, придушили повстання. Однак кубинці досягли значних успіхів, створивши парламент, політичні партії і звільнивши рабів. Мирна угода, що Сідувала за цим відновила колоніальний статус, але дозволила створити незалежні громади та скасувати рабство. Це підживлювало національно-революційні сили, що призвело до початку нової війни за незалежність у 1895 році. Іспанія відповідала жорсткими репресіями, навіть створенням концентраційних таборів. Здавалось би, перемогти таку імперію неможливо, і будь-які рухи до незалежності приречені на поразку, але поруч була. Інша країна, яка й допомогла Сполучені Штати Америки, там вже більше 70 років діяла докторина Монро, відповідно до якої США розглядали і Південну і Північну Америку як свою сферу інтересів, і були дуже зацікавлені у деколонізації країн регіону. Після того, як за допомогу США іспанців вигнали з Куби, американські війська залишилися в країні через економічні можливості. США інвестували в Кубу, відновлюючи інфраструктуру та промисловість. Однак, в обмін на визнання незалежності Куби, Сполучені Штати чинили тиск на кубинські. Парламент, щоб той ухвалив поправку, яка відкривала ринок для американського бізнесу, та право зайняти острів військами, якщо вона не буде виконана. Це був час, коли молода країна Сполучені Штати Америки отримала силу і починала діяти за кордонами своєї країни. І не завжди якісно. Це далі вони перейдуть до того, що економічний вплив і присутність треба підважувати інституційними змінами, і вони це багато роблять, зокрема в Україні. А тоді все було просто: ти пробиваєш собі ринок. Нехай там ринок працює, а як там всі еліти, суспільство, як вони там діють, як наші компанії там діють, і чи вони когось підкуповують, чи не підкуповують, чи створюють якісь точки напруження. Це нікого не цікавило. Все ж буде добре, правда, все ж не буде проблем. Попри протести, поправка була неохоче, прийнята в 1901 році. Економічна залежність Куби від США викликала постійні дебати. У наступні десятиліття Куба намагалася зменшити американський вплив, використовуючи ті ж американські ресурси і шукаючи альтернативних торгівельних партнерів. Політичні кризи супровод. Оджувалася втручаннями США в кубинську політику та підтримкою проамериканських сил. Непопулярні уряди та корупція призвели до військового втручання у 1906 році, а потім у 1917 році після невдалої спроби державного перевороту в країні повна політична турбулентність і нестабільність, і, начебто, нічого хорошого не буде. Аж раптом трапляється дуже цікаве економічне явище під час першої світової до неба злітають ціни на цукор, і ось ця кубинська сировинна економіка, яка в основному експортує цукрову тростину, розквіта. Ціна на цукор вилізла до 22 центів за фунт. Це більше 50 центів за кіло. На наші гроші майже 10 доларів за кілограм. В економіку потрапляє просто золотий потік, і кубинський бізнес, а разом з ним і американці масово набирають кредитів для будівництва. Саме тоді створюється вся та інфраструктура неокласицизму, за якою ми знаємо Кубу. Слідом настають 20 двадцяті. Куба йде цілком у форваторі Сполучених Штатів. В штатах розкіл. Куба дуже добре заробляє на ревучих 20-х, але тут же і з'являє Аються у ці негативні процеси, коли великі потоки грошей. Зіштовхуються з не дуже якісними прозорими умовами в самій країні. А так американські інвестиції будують на Кубі купу готелів, ресторанів, кафе, а разом з тим СТО, харчових складів і заводів з переробки їжі, причалів та портової інфраструктури. Туризм починає приносити шалені гроші, фактично формує більше третини ВВП Куби. А тут ще й цукор є куди дівати, бо завдяки туристам попит на алкоголь злітає вгору. До речі, під час сухого закону саме на Кубу можна було легко приїхати і відпочити. І загалом в той період Куба вже доволі відома країна. Туди їдуть з усього світу дії багатьох кінофільмів та театральних п'єс, де фігурують американські мільйонери, відбуваються саме на курортах та пляжах Куби. Шахи один з головних видів спорту того часу. Геніальний кубинський гросмейсер, відомий левелас і законодавець моди хосера Олька Пабланка, чемпіон світу з шахів у 1920-х. Про Кубу нарешті дізнається світ і про її поетів, і трагічно довгу історію боротьби за незалежність. Країна нарешті виходить у світовий контекст. Втім, за красивим фасадом, звісно, була купа проблем. По-перше, сировинно-туристичний характер економіки не дуже розкривав потенціал всього суспільства. Тоді в пресі багато обговорювали і проституції, приниження місцевого суспільства, і багато всіх проблем, які супроводжують перехідні економіки без нормальних. Правових відносин на цьому тлі зростала популярність лівих, а також посилювалися профспілки. тим паче, що поступово відбувалася індустріалізація і кількість робітників зростала. По-друге, залежність від США, яка давала багато вигод і преференцій, лякала багатьох представників кубинської еліти. Вони боялися, що не дай Боже щось з Сполученими Штатами станеться, і Куба за ними полетить до дна. І, в принципі, так і сталося. А мова йде саме про велику економічну кризу в США в 30-х, про велику депресію. В цей час Куба Продовжувала перебувати в стані політичного хаосу у 1925 році. Новообраний президент Херардо Мочало, який представляв інтереси великого бізнесу, і сам був успішним керівником тютюнової компанії. Встановив диктатуру. Американці сприйняли прихід мочало дуже позитивно, але і він їх здивував, тому що почав саджати всіх наліво і направо і комуністів, і лібералів, і лідерів проспілкових рухів і багато інших. Навіть створив ескадрони смерті, по суті, вбиваючи, викрадаючи людей. Мочало відверто. Фанатів від Муссоліні копіював найкраще на його думку зразки управління економікою у фашистській державі. Корпоративізм наше все, і хлопцю вдавалося триматися при владі, допоки економіка зростала. Але в кінці 20-х ціни на цукор почали падати, а потім ще в США сталася велика депресія. Цукор перестав їхати з Куби, а туристи на Кубу. Готелі спорожніли, як і державний бюджет. У 1930 році в країні почався загальнонаціональний страйк, а потім ще й студентський майдан. Все це продовжувалося три роки. Економіка країни летіла в пріру, і врешті-решт результаті. невеличкої військової змови місцевого муселінні виконали з владного кабінету. З США, де новообраний президент Франклін Рузвельт, намагався вивести країну з економічного піке, вирішили не втручатися, і режим мачало впав. На кубі відновили демократію. І політична ворожба почалася знову. Втім, значну владу вже на цей час мали військові. Одним з лідерів яких був організатор закладу, 32-річний Ульхенсіо Батіста. Потім Батіста виграє два рази підряд вибори президента, спробує реформувати економіку Куби, побудує ряд нових підприємств, підніме бюджет на тлі другої світової, а на початок 50-х стане повноцінним диктатором і закріпить це переворотом 1952 року. Чому ми це все вам розповідаємо? Тому що спочатку незалежності на Кубі не було нормального політичного стабільного режиму і влади, яка в принципі розуміє, куди вона веде країну. Згодом це все експлуатуватиме кастро, встановлюючи порядочок і стабільність, кажучи про те, що раніше. Було гірше, в принципі, батіста спочатку хотів робити реформи і навіть дуже сильно замислювався про інвестиції, які справді залучав. Велика кількість американських компаній тоді йшла на острів. Але ще раз зазначимо, тоді Америка не мала багато досвіду взаємодії з країною, тому думала, раз вільний ринок, то все добре. А корпорації приходили, еліти з ними нормально співпрацювали в лапках, звісно, і. Корумпували внутрішнє правове середовище, тобто ніхто не звертав увагу на те, що робиться в країні. Американське суспільство, звісно, було активним, воно встановлювало право поле, і там проблеми вирішувалися. А в таких країнах, як Куба, яка тільки отримала незалежність і була в колоніальному стані довгий час до цього, звісно, великі гроші і відірваність еліт від суспільства давалися в знаки і робило багато поганого. Але в принципі, логіка йти у форватори американської економіки, і затягувати інвестиції є правильною. Це все далі втілить піночет в Чилі, про що ми неодмінно розкажемо на Капіталісті. А сам все ж таки батіста не зміг втриматися при владі. Та загалом частково це мало успіх. Економіка країни запрацювала. В ній з'явився прошарок інтелігенції. Про спілки наповнилися робітниками з великим стажем. Знову активізувалася робота політичних партій. Бізнес почав створювати свої проекти у обороні промисловості, навіть почало виникати машинобудування, але дуже скоро все скотилося до розподілу економіки на користь великих компаній, майже всі з яких були. Американські в сфері транспорту і зв'язку бізнес із США контролював 80% економіки країни, половину прибутку цукру, практично весь туризм. В країні почався регіональний детермінізм. Гавана й до того жила краще за провінцією, але тепер населення кидало все і вирушало до туристичного узбережжя. Тримачі готелів активно наймали місцеві банди для контролю за проституцією. В країні за найскромнішими підрахунками нараховувалося 2000 борделів, а деякі називали цифру до 7000, в яких працювали десятки тисяч жінок. Звісно, це не давало підстави нікому створювати революційну ситуацію, знищуючися навколо, бо буде ж гірше і станеться гірше. Та разом з цим ніде правди діти. Є проблеми, ці проблеми треба було вирішувати, а ніхто не хотів робити. Значних змін, і справді країну з'їдала корупція. А як ми знаємо, завжди знаходяться в народі антикорупціонери. Ні, звісно, є системно мислячі люди, які справді роблять систему прозорішою, відкритішою і намагаються піднімати економіку. А є ті, які вибігають і кажуть, що зараз я виправлю всю цю ситуацію з корупцією, ну, як, наприклад, картошка в Білорусі, так він ж теж був антикорупціонером на початку. То в принципі немає нічого нового під сонцем. І раніше, схожий картошка прийшов на Кубі, але при цим. Скажемо, що сам Батіста брав серйозні хабарі від американських компаній на право будувати, взагалі творити економіку. І подарунки, які він брав, були ну дуже специфічними. Так, ось це він позолочений телефон, який тепер є одним із головних експонатів у музеї Фіделівської революції. Все ж таки, корупційні еліти ніфіга не змінюються. Золотий батон, золотий телефон. Все те саме на селі. Справи не були краще через перманентну кризу та тиск великого бізнесу на Кубі. Так і не сформувався прошарок середнього і сильного. Фермерства, який мав би власні засоби для обробітку полів, тож ледь не половину землі володіли великі агрокомпанії, але й вони не завозили обладнання, тому використовувалася проста робоча сила, якої теж було дуже мало. Тому і занепадав цей сектор. Люди хотіли тікати в ці всі туристичні регіони, аби хоч щось заробити. А так, оце ручна праця і неякісне сільське господарство. От вам і був сектор. Місцеві інтелектуали заговорили про новий колоніальний статус Куби, тільки тепер не від Іспанії, а від. США. провідною силою тут була партія кубинського народу або ж партія ортодоксів, яка займала ліволіберальні позиції. Було дуже дуже зручно і за права трудящих боротися, і за принижених найманих працівників. І корупцію та засилля великого капіталу критикувати. Звісно, проблема не була в Сполучених Штатах Америки. Сполучені Штати мали свої проблеми далі вони їх вирішать, але все ж таки. Всі внутрішні проблеми залишаться з кубою далі. В кінці відео ви побачите все те саме зараз, що й було тоді. Тож наголошуємо, треба було рухатися іншим шляхом, далеко не тим, який обрала Куба. А так партія Отодоксів сформувалася у 40-х роках. Її керівником став Едуардо Чібас, харизматичний політик, який різко критикував корупцію. Його ідалом була Куба, незалежна від США, що будує демократичну соціальну державу. Чібас не тільки був далекий від марксизму, а й критикував його. І ця критика справляла на молодого Кастро велике враження. От членом цієї партії став молодий Фідель Кастро в кінці 40-х років. Сам Фіде. Вважався освіченою людиною, закінчив з відзнакою Гарвардський університет, мав диплом доктора права. Ще в школі багато читав, вивчав роботи кубинських і мексиканських революціонерів, вивчав історію деколонізації, читав Троцького, Леніна і навіть Майнкамп Гітлера. Ніщо не казало про те, що він в майбутньому стане абсолютним комуністом. До речі, походу він заможної родини, як і багато майбутніх комуністичних лідерів, як і Мао зедун, до прикладу. Ну звідки брати ресурси на таке навчання. А радикалізувався він пізні. Іше коли після навчання в США повертається знову на Кубу і подає до суду на Батіста за узурпацію влади, мовляв, захоплення влади протирічить конституції, і це була дуже серйозна акція, яка прославить його народів. В принципі, ідея Фіделя не були на той час прямо марксистськими. Вони були націоналістичними і соціалістичними, але соціалістичними не в сенсі, що ми все розподілимо, а в сенсі, що ми. Скасуємо приватну крупну власність, роздамо майно. Меншим господарником, коли ж режим затвердів, Кастро наважився на військову акцію. Він зібрав прибічників по партії і влаштував озброєний штурм воєнних казарм в одній з провінцій. Штурм закінчився невдачею, а Кастро та його поплічників судили. Але Батіста відрізнявся від минулих диктаторів. Він не був таким жорстоким і доволі, до речі, мав ліберальний режим. Корупція, несправедливість, але і сказати, що якимось там кровожерливим диктатором був теж не можна. Тому Кастро дають два роки замість 15. А далі Кастро з поплічниками. Випустять під обіцянку, що вони далі не будуть продовжувати сподібні дії. Ну, звісно, що могло піти не так. Все пішло не так. Поплічники Кастро знову збираються, знову обговорюють план, яким чином. Скинути злу погану владу батісти саме тоді. Кастро знайомиться з Ернесто Геваро, який підштовхнув Кастро до радикалізації. В кінці 56-го року Кастро Че Гевара, і кілька десятків їх прибічників висаджуються на Кубі і починають партизанську війну. Ядром повсталих були давні друзі Кастро, так звані члени руху 26 липня, або як їх називали, бородачі Барбудос. Спочатку вона йшла не дуже вдало, і їх майже всіх перестріляли і загнали у гори. Але Кастро не здавався, він оголосив типове В'єтське землю селянам, тобто всім землю роздамо ура. І люди почали масово вступати до лав армії братів Кастро. Коли уряд спробував придушити повстання, в армії, яка теж була селян і теж була невдоволена корупцією, почалось дезертирство. А деякі підрозділи прямо переходили на бік повсталих. І так продовжувалось до 1959 року, коли 1 січня Батіста втік з країни прямо після святкування Нового року. У столиці було організоване вололюбне свято. Було організовано уряд, який склали ліберали разом з членами проспілок. Вже за тиждень приїхав Кастро в оточенні Барбудос цієї своєї власної гвардії, яка насильством швиденько змусила уряд скласти повноваження, а всіх опозиціонерів розбігтися. Барбудос являли собою такий собі орден: не пили, не курили, не ходили в борделі. Дуже незвично для Куби, і головне, вони були віддані особисто Кастро через оцю показову аскезу. До них важко було підібратися, а вони діяли злагоджено і сильно. Кастро очолив уряд далі терором і шантажем. Барбудос змусив скласти повноваження президента країни. Не ліберала Мануеля. У рутія і ось ніколи такого не було, і ось знову. Напевно, ми знімемо на капіталісті відео і про Іран. Часто корупційні режими, але все ж таки, такі, які намагаються щось рухати, яких треба критикувати і пропонувати якісь рішення, їх зносять під ліберальними прапорами і нікого ми не засуджуємо. Ми прекрасно розуміємо, що жити в країні, де велика економічна нерівність, де доступ до освіти і для того, щоб зробити якийсь бізнес, дуже важкий. То тут, звісно, бомбане кого хочеш, але отак, от бомбляться. Вибивають владу і приходять сильні міра сіво, так звані в Ірані. Це були радикальні релігійні революціонери. Тут були інші національно ліві революціонери. Ну і тут починається найцікавіше. Кастро починає вручну керувати економікою. Він видає більше тисячі декретів, написаних від руки, запроваджує регулювання в усіх сферах економіки, регулює ціни, заробітню платню, вартість оренди землі та нерухомості. Тощо, Незважаючи на всю лівізну, він до останнього вагався чи вести країну повністю до комунізму. Дорогі друзі, Кастро, вивчившись на юридичному факультеті Гарвардського університету, так і не зміг зрозуміти, до чого приведуть його дії. А ми зараз побачимо. І найголовніше, всі ми з вами все ж таки. Можемо знати про економіку набагато більше ніж Фідель. Для цього ми команді «Останній капіталіст розробили курс базової економіки. Ми дуже сильно постаралися. В нашому боті ми вичерпно розкрили базовий курс економіки. На доступних прикладах ви зрозумієте, що таке гроші, інфляція, курс валют, доходи, видатки, податки, монетарна політика і центробанки найголовніше, як це впливає на вас, ваші капітали і ваше оточення. Команда останнього капіталіста старанно працювала над проектом, і ми будемо раді залучити вас до цього цікавого світу, практичної економіки. Отже, через що можуть зростати і падати ціни, як вплине облікова ставка на стан ваших фінансів, як політика Міністерства фінансів вплине на відсоток по облігаціях, і як Національний банк вплине на ставки по депозитах. Дізнавайтеся у нашому боті економіки зрозумілою мовою. Саме тому Кастро був безпартійний, що багато кого підкуповувало і багато хто думав, що ніякого комунізму не буде. Не прогадали, звісно. Сподівання підсилювались гарвардським дипломом, і навіть ЦРУ вважали його не комуністом, а класичним місцевим революціонером. Були очікування, що буде як і раніше, з ним домовляться і буде знову, як з матістою чи керівниками Куби до цього. Врешті-решт, а чому ж ні, Сполучені Штати за останні 50 років багато бачили керівників Куби, які захоплювали владу внаслідок перевороту, встановлювали диктатуру тощо? Чому зараз має бути власне інакше? Тим паче, що у 1959 році Кастро Чегівара відвідали Сполучені Штати. Він роздає інтерв'ю, виступає в ООН, а потім вирушає до Канади. ЗМІ та американська публіка вражені молодим і активним лідером, який позиціонував себе як кубинський такий собі націоналіст. Ба більше питань не викликало навіть оточення Кастро. Єдиним комуністом там був саме Че Гевара. На питання, ким себе визначає Кастро, він відповідає кубинським націоналістом. Кубинський націоналіст полягає у бажанні зробити свою країну процвітаючою та поважною країною, заявив Кастро. Там же у США на запитання, чи є січнева революція червоною, Кастро відповів, скоріше вона кольору Лених оливок відповідно до форми повстанської армії. Навіть його перша реформа була на межі, але не те, щоб сказати, що це був 100% комунізм. Він, звісно, забрав землю у людей, які мали більше 400 гектар, і це було не досить капіталістично ринковою, але все ж таки роздав її дрібним власникам. По суті, тоді мало вказувало, що скоро на Кубі почнеться Північна Корея. Але в ж тому лютому 60-го року до Куби прибуває один з керівників СССР Анастас Мікоян. Це не хто небудь, а один з членів політбюро, близький друг. Ух, Сталіна, колишній багаторічний міністр торгівлі, людина найвищого рангу. Фідель особисто вітав Мікояна біля траполітака разом із Фіделем на знак поваги до Мікояна були присутні члени символічного уряду, його міністри та справжні правителі Барбудос. І понеслась Совєтський Союз каже про те, що дасть кредит 500 мільйонів доларів, а також важку техніку і багато всіляких програм взаємодії. А потім сторони встановлюють офіційні дипломатичні зв'язки. Американці були цим шоковані і пригрозили, що припинять торгівельні стосунки з Кубою. У відповідь Кастро, 16 квітня 61-го року, за два роки після революційних подій, заявив про соціалістичний характер кубинської революції, націоналізацію і колективізацію. І всі були в шоці, але робити щось було вже пізно, бо маховик репресії розгортався повним ходом. Вже одразу після захоплення багато поліцейських, військових і діячів минулої влади були закатовані. Називають цифри від 8 до 17 тисяч людей. З Куби одразу пішов потік незгодних емігрантів. Розстріляні команди Барбуда знищували людей. В домівках багато загинули, намагаючись на плавзасобах дістатися Флориди. За оцінками американських вчених близько 50 тисяч кубинців були страчені, зникли безвісти або померли за загадкових обставинах. Приблизно стільки або більше потонули, тікаючи з Куби. Ще біля сотні тисяч людей опинилися в справжнісіньких концтаборах. Вони відрізнялися від совєтських хіба що кращим кліматом та не такими суворими умовами перебування. Два мільйони кубинців втекли з острова за час правління Кастро з 9 мільйонів тодішнього населення. Просто грандіозна ці. США, як тільки зрозуміли тренд, оголосили про те, що будь-який кубинець, який дістанеться до Сполучених Штатів Америки, отримає посвідку на проживання. І це лише посилювало міграцію доволі освіченого населення Куби, до прикладу, стало в два рази менше лікарів. Кастро потім виправить цю ситуацію в цікавий спосіб, і про це ми далі розкажемо. Ну і звісно, червона революція не буває без придушення червоних. Кастро починає. Утискати, а потім безвісті пропали різні комуністи, соціалісти. Ну і звісно. Представники профспілок, ну і ліберали, і інші політичні особи фактично було знищено рух кубинських анархістів, які в свій час допомагали Кастро боротися з диктатурою Батісти. Сам Кастро, який на батісту в суд подав ще 8 років тому за порушення конституції, тепер заявив, що дію конституції призупинено. Ні, ну Це якась просто класіка. Глупить анархіста, скасувати конституцію. Класична ситуація проходу червона. Було націоналізовано 60% земель, а 40% залишалося у дрібних фермерів. Пізніше Кастро заявив, що на аналізує всю промисловість США у відповідь розірвали стосунки з Кубою та ввели проти неї енергетичне ембарго та ембарго на імпорт тютюну та цукру. А потім подумали кілька місяців і ввели ембарго взагалі на всі товари тотально. Як будь-які диктатори, які думають, що без його товарів хтось там і заплаче Кастро думав, що без кубинських сигар сполучені штати Америки прям на повстання встануть, несуть свій уряд. Як московити думали, що європейці без нафти і газу їхньою теж там щось будуть зносити? Так, от нічого не стало в сполучені Штати Америки чудово прожили без Кубинських сигар, тому що, наприклад, поруч була Домінікана, почали вирощувати там. Які проблеми є капітали, є можливості. Беремо вкладаємо, інвестуємо, вирощуємо і маємо нормальні сигари. Будь ласка, і загалом наростили вирощування тютюну і Мексика і Сполучені Штати Америки. Економіка летіла в прірву, але на допомогу прийшов Совєтський Союз, який поставляв все і нафту, і пальне, а потім навіть ядерну зброю. Але до цього ми ще дійдемо. Поки що СССР купував дешево кубинські сигари і цукор, аби підтримати економіки країни. Батько моєї друга згадував, як сімдесят. Тах в Києві було купа кубинських сигар. Кияни їх доволі любили. А загалом, придумавши собі імперіалістичну залежність із США, замість того, щоб вирішувати внутрішні проблеми, налагоджувати нормальні стосунки з американцями, кубинці одну залежність поміняли на іншу залежність, на червоно імперіалістичну. І тут Кастро, напевно, під впливом чи Загорівся нести революцію всьому світу і почав відкрито погрожувати США У 1962 році, американські розвідники помітили на Кубі розгортання ядерних ракет СССР. Тоді ракети не були трансконтинентальними і долетіти з СССР до США і навпаки не могли. Але з Куби, маючи дальність у кілька тисяч кілометрів, вони покривали половину території США. Хрущов пішов на цей шантаж, щоб змусити американців прибрати їх ракети з Туреччини. Але якщо для Хрущова це була тимчасова тактична акція, щоб забрати з Туреччини ядерну зброю. То Фідель загорівся ідеєю знести весь світ у радіоактивний попіл. Ну, дивіться, як тоді висловлювався Фідель. Якщо світ не можна врятувати, то й найкраща соціальна система ні до чого. Чому всі ці диктатори, блін, всі на один манір. Як от цей пило. Якщо міру не нужна Росія, то навіщо існувати світу? Так вони ну, всі, всіх не знаю, клонують їх десь. Невідомо. А так Кастро каже, по суті, «гори цей соціалізм пропадом. Ми тут зараз влаштуємо попіл, і знищимо імперіалізм американський. Проте СССР і Сполучені Штати домовляються, і ніякого фалауту не трапляється. Ядерні ракети були забрані з Куби і Туреччини. Але ми повернемося до економіки Куби, там багато чого цікавого. З націоналізацією промисловості настав її занепад. По-перше, було знищено всі політичні осередки, було заборонено всі партії, крім трьох лівих, але ціліві були теж почищені і об'єднані в одну комуністичну партію Куби, в якій всі посади здобули не діячі цих лівих партій, а оточення Кастро. Далі пішов розгром профспілок, інженерів, керівників підприємств і всіх, хто заважав будувати комунізм. Всі, хто не Втікав за кордон, їх замінювали своїми людьми. Так вчили радники з Севєского Союзу. Ну і звісно, після зачистки інженерів і керівників прийшла черга до пролетаріату. У працівників відбирали премію, такі от захисники робочого класу, а потім скасували понаднормові виплати, наприклад, за затримування на роботі. Якщо перевиконав план, замість грошей і додаткових вихідних будеш представлений на дошці пошани і публічно похвалений. От тобі грамота дурачок, Тримай. Звісно, через це все купинці почали просто філонити мотива. Працювати ніякої не було. Через це почала падати продуктивність праці. Крім того, намаганням побороти безробіття Кастер добився того, що й Лукашенко у Білорусі. Тобто зайняті були всі, але багато хто лише на часткову роботу до 25%, бо реальна економіка не потребувала стільки кадрів. Тобто, це було приховане таке безробіття. Крім того, через розрив економічних ланцюжків з вільним світом багато підприємств закривалося, ефективність праці падала разом з нею, якість і відповідно кількість виробленої продукції. І теж це відбувається. За класикою селяни починають повставати кастро, відповідь називає їх бандитами. І каже про те, що ми будемо боротися з бандитизмом. Власне, все те саме, що СССР робив в 20-х і в 30-х в Україні. Важко сказати, наскільки ВВП Куби впав у 60-х. Розвалена та зарегульована економіка просто не піддається жодному аналізу. До кінця 60-х років в приватному секторі знаходилося всього 25% сільського господарства, 7% транспорту, 1% засобів зв'язку і менше за 1% риболовецького флоту. Це гірше ніж в Китаї. Фідель наздоганяв Мао і Ір Сена за та Економікою був пов'язаний також з дефіцитом якісних кадрів та відсутністю інвестицій. Боскільки СССР не давав кредитів, неслав зброї, а живі гроші від США, це були прямі вкладення в роботу цілих галузей. Туристична сфера розвалилася, бо американський менеджмент, який нею керував, теж втік з країни. Великі готелі побудовані у 20-х-40-х роках знову спустішали. Стало ясно, що все дуже погано, тому настав час певної, так сказати, в лапках лібералізації. Робітникам почали давати відпустки, якісь премії. Почали заохочувати людей до освіти. Породжувати і формувати інженерний прошарок. Плюс кубі знову повезло. Світові ціни на цукор почали зростати. Як результат, вже в період з 1975 по 1985 ВВП щорічно зростав в середньому на 5,7%. В той же час з тюрем випустили багато лівих діячів про спілок, просто діячів попереднього режиму. В країні дихалося трошечки вільніше. Почалося інтенсивне будівництво, налагоджувалась торгівля з європейськими країнами. Куба вийшла з кризи і почала економічне зростання. Саме тоді починається. Розвиток медицини, особиста примка Кастро. Уряд інвестував значні кошти в охорону здоров'я, що призвело до покращення показників дитячої смертності та тривалості життя. Хоча слід зазначити, що висока тривалість життя це характерна риса країн Карибського басейну. А щодо скорочення дитячої смертності, то тут давалося ознаки зменшення загалом народжуваності. На кубі є велика кількість лікарів, але багато з них посилають за кордон для участі в гуманітарних місіях або для заробітки іноземної валюти для уряду. Лікарі на Кубі погано оплачуються і. Часто не мають базового обладнання та ресурсів. Їм також заборонено подорожувати або висловлювати накомислення. Фактично, там поставили на потік бізнес на рабстві лікарів. Їх посилають обслуговувати режими третього світу, а гроші за їх послуги забирає собі влада. Апогеяв режиму кастро можна назвати вторгнення в Анголу. Наприкінці 70-х Ангола була втягнута в складну та інтенсивну громадянську війну після здобуття незалежності від португальського колоніального управління в 1975 році. Конфлікт швидко перетворився на поле битви різних угруповань, які боролися за владу. І однією з провідних сил став комуністичний народний рух за визволення Анголи МПЛА. МПЛА підтримувався совєтським союзом і іншими соціалістичними країнами в той час, як антикомуністичні групи отримували підтримку з боку США та Південної Африки. Мотивована свою революційну ідеологію і бажанням експортувати комунізм Куба під керівництвом Фіделя Кастро здійснила інтервенцію в Анголі на підтримку МПЛА у листопаді 1975 року. Кубинські війська спочатку були розгорнуті для надання військової допомоги та підготовки сил МПЛА. Пела однак, у міру ескалації конфлікту Куба значно збільшила свою участь і направила тисячі військових для участі в бойових діях на місцях. Масштаби кубинського вторгнення в Анголу були значними. На піку операції Куба розгорнула близько 35 тисяч військових. А загалом за весь час вторгнення чисельність кубинських військ військнула 300 тисяч, що зробили її однією з найбільших іноземних військових інтервенцій епохи холодної війни. Кубинські війська відіграли вирішальну роль у переломі перебігу війни на користь МПЛА, сприяючи її консолідації влади та остаточній перемозі. В 1976 році вони залишилися в Анголі на 10 років, далі тренуючи місцеві війська, розбудовуючи інфраструктури і взагалі подавляючи будь-які повстання. Але це підірвало економіку самої Куби. Адже така інтервенція в 300 тисяч військ, такою невеликою значительністю населення Куби не могла пройти без сліду. По суті, економіка країни. Знову підривається як після гречного управління кастро економікою в 60-х роках, так і зараз. Ба Більше вторгнення Куби в Анголу викликало міжнародний осуд і подальшу ізоляцію. Суперництво між наддержавами часів холодної війни посилилося, оскільки втручання Куби в Анголі розглядалося як прямий виклик американському впливу та інтересам. У відповідь Сполучені Штати надали військову та фінансову підтримку антикомуністичним силам в Анголі та підтримали таємні операції проти Куби, що поглибило напруженість у відносинах між двома країнами. Ну і звісно. Дуже багато кубинців були поранені або вбиті, що підсилювало антиурядові настрої в країні. Війна в Анголі також загострила відносини Куби з іншими африканськими країнами і погіршення її статусу на континенті на тлі розпаду Совєтського Союзу через неспроможність далі отримувати таку широку військову операцію. Куба вивела війська з Анголи у 1991 році. Вже в середині х куба починає переживати глибоку економічну кризу. Давалися знаки втрати на війну, хронічні проблеми кубинської економіки та комуністична централізація, обмеженість людського ресурсу. Та коливання цін на цукор, а також брак совєтських кредитів. В часи перебудови призвели до загальмовування розвитку. А після розпаду СССР Куба опинилася на межі колапсу, бо залежність від совку була абсолютною. Це був головний споживач кубинського товару і головний постачальник усього необхідного від медичного обладнання до елементарної нафти і газу. Країна опинилася на межі голоду. Вважається, що було втрачено до 35% ВВП, безробіття стягнуло 40%. Люди працювали за пару доларів на день. Було введено картки на їжу. На фоні кризи Кастро довелося впроваджувати своєрідний НЕП, як і багатьом іншим комуністичним морюнеткам СССР, які втратили спонсора. Було повернуто долар США як універсальну розрахункову одиницю. Було дозволено самозайнятість, виведено з-під державного регулювання туризм і створено так званий ринок надлишків, на якому державні підприємства могли продавати свою продукцію. Селяни також отримали можливість продавати продукцію, принаймні на внутрішньому ринку. Було створено вільні економічні зони для іноземного капіталу. Країна стабілізувалась, картки на їжу навіть скасували. Туристи почали приносити дохід у бюджет. ВВП навіть почав, простий господи, зростати. Допоміг вийти з кризи Чавес, який прийшов до влади у населі. До Куби почала потрапляти зі знижками місцева нафта, але одразу повернулося усе те, що було в 50-х. проституція, зневажливе ставлення іноземців до кубинців, які готові підзаробити в туризм і будь-яким догоджанням іноземцю, соціальні перекоси. Таксист, який возив іноземців, заробляв більше ніж лікар, колись представник елітної професії. Зрозуміло, що і медицина за таких умов уже не фінансувалася на такому рівні і почала ще більше скорочуватися. Втім, у цих реформах була і зворотня сторона завдяки їм комуністичний режим Куби зберігся у 2008 році Фідель Кастро нарешті відійшов від управління країною, яку він за 50 років влади привів туди, з чим її і прийняв недосконала ранкова економіка, соціальні перекоси, бідність безробіття. 50 років революції і прийшли до тієї ж точки, навіть гіршої точки. Адже раніше це була не ідеальна країна, в якій, хоч якісь були процеси індустріалізації, розвиток і взаємодія зі світом, то тут це по суті так і залишався в голах на острові, просто з деякими ринковими елементами. До речі, так само ставалося після розвилу Савку і в Північній Кореї. Ви можете подивитися наше відео про це уже в березні 2008 року. Наступник Фіделя, його брат Рауль Кастро, дозволив громадянам Куби вільно купувати електроприлади та Зробив доступним загалу кубинців мобільний зв'язок, яким раніше користувалися винятково кубинські функціонери іноземці. Геніальні реформи Куба обганяє північну Корею, а більше скасовуються навіть продуктові картки, які діяли в країні 30 років. Але останні роки все ж таки кубинці зіштовхуються складними економічними проблемами, регресом в реформах, ізоляцією від США і загалом потужними економічними проблемами. За даними світового банку, ВВП Куба через коронокризу скоротився на 11% у. 2020 році, що є найгіршим показником за майже три десятиліття. Економічний спад призвів до дефіциту продуктів харчування, ліків та інших товарів першої необхідності, що змушує багатьох кубинців стояти в чергах годинами або вдаватися до послуг чорного ринку. Інфляція також стрімко зросла, підірвавши купівельну спроможність пересічних кубинців. ВВП Куби не показує ознак відновлення. Він зріс лише на 1,3% у 2021 році, та на 1,6% у 2022. За даними національного управління статистики Куби, у грудні Першого року річний рівень інфляції сягнув 77,3%, що є найвищим показником з 2005 року. У квітні 2023 року рівень інфляції склав 45%. А за інформацією незалежних економістів, справжня інфляція може сягати усі 100%. 500%. Середньомісячна заробітна плата на кубі становить близько 2000 тисячі кубицьких песо, близько 3000 тисячі гривень, а середньомісячна пенсія близько 1500 кубицьких песо 2300 гривень. Цих сум ледве вистачає на базові потреби більшості кубиців, тим більше, що багато товарів продаються в іноземній валюті за значно вищими цінами. Наприклад, літер олії в системі субсидіованих паків, які вкрай складно отримати без зв'язків, коштує 2,5 кубинських песо близько 4 гривень, але у валютних магазинах її можна купити за 70 кубинських песо. Близько 110 гривень. Літр молока у перерахунку на нашу валюту в кубинських магазинах у середньому коштує 130 гривень. Буханець хліба 45 гривень. Дюжина є 75 гривень, півлітра пива 60 гривень. Яблука 260 гривень, картопля 70 гривень. Ловчина 500 гривень за кілограм. Через таку невідповідність доходів і цін за оцінками рівень бідності на кубі сягає 72%. Ситуацію рятує для кубинців або перекази родичів з тих ж самих США, де дуже багато їх виїхало і працює нині. Або ж участь в туристичній сфері. Юристи підробляють сантехніками. Університетські професори здають житло в оренду. Працівники готелів прибирають приватні помешкання або працюють барменами. Вчителі заробляють більше як офіціанти, ніж як педагоги. На Кубі існує значний розрив між офіційним та ринковим курсом долару. Якщо фінансовий курс становить 25 песо за долар, то державні обмінники продають долар по 125 песо в обмежених кількостях, а в сірих обмінниках він сягає 200 песо за долар. Ще у 2019 році долар на чорному ринку торгувався по 60 песо. Тобто за кілька років валюта доволювала у більш ніж тричі. Кубинці і далі зіштовхуються з репресіями і придушенням зі сторони уряду, їхнє будь-яке волевиявлення чи думка. Наражаються на небезпеку зі сторони урядових структур у липні 2021 року. Тисячі кубинців вийшли на вулиці в безпрецедентних протестах по всій країні, вимагаючи свободи демократії та припинення економічної кризи. Уряд відповів жорсткими репресіями заарештували понад тисячу осіб, переважно мирних демонстрантів або випадкових свідків. Деякі з них зазнали жорстково поводження насильства та несправедливого судового розгляду. Тільки ось ось відкрили інтернет, а уряд його вже по суті закриває, особливо соціальні мережі, щоб люди не об'єднувались, не взаємодіяли і Не протестували проти системи. Тож кубинці далі знаходяться в дуже важких обставинах, хоч і уряд доголосив про те, що будуть здійснюватися певні економічні реформи, якась там лібералізація виконується іншого, але це все було половинчато і в останній час дуже сильно сповільнюється. Звісно, ні про який плюралізм своди слова про права людей йтися не може, і жителі країни будуть зіштовхуватися з проблемами щодо своїх прав. Ще більше за даними опитування кубинської обсерваторії справ людини, що базується в Мадриді, 74% кубинців у 2022 році негативно ставилися до уряду. 56% сказали, що давали хабарі, щоб отримати таке розхвалене медичне обслуговування. 80% заявили, що не можуть отримати необхідних медикаментів і змушені їх купувати на чорному ринку або отримувати у якості гуманітарної допомоги від церкви. Половина опитаних заявили, що їх житло потребує невідкладного ремонту. Чверть, що воно перебуває під загрозою немини. Що руйнування. До речі, щодо житла, воно там повністю націоналізовано, щоб поставити навіть шибку якусь там чи якийсь елементарний ремонт, вони чекають, поки від держави прийде ганець і все зробить. Кожен сьомий має проблеми з доступом до питної води, а три чверті людей стикалися з відключенням електроенергії, причому більше шести годин протягом доби світла не мали дві третини опитаних. Тільки 30% кубинців працює, 15% кажуть, що зайняті неповний робочий день, 15% самозайняті, і 10% не мають роботи. Інші 30% – це пенсіонери, студенти або інваліди. 82% заявили про дискримінацію за неприхильність до правлячого режиму при прийомі на роботу, а понад 70% вважають про спілки недемократичними і не входять до їх складу. Врешті-решт Куба не просто залишається тим, що була на початку ХХ століття. А в ще гіршому стані в стані гулагу на острові до речі, країна і далі експортує тоталітаризм не тільки в питаннях Ванголії, Венесуела. Я вам приклад, дуже багато представників спецслужб Куби були задійні в придушенні повстань в цій країні, а там ситуація теж не краща. І уряд ніякий не демократичний, тож кубиці допомагали комуністам соціалістам Венесуели нищити власний народ. Загалом майбутнє країни дуже туманне. Після довготривалого управління комуністів ніякої альтернативної еліти там немає. Взаємозв'язок з глобальним ринком втрачений. Люди дуже бідні і мають сильно залежницьке мислення. Вони думають, що будь-який навіть елементарний ремонт має зробити держава. Все надзвичайно. На важко, але разом з тим вони намагаються боротися, хоч якось, за свої права. Але чи дасться це, це дуже велике питання? Загалом для нас це історія про те, що не треба вірити в казочку. Комуністів і соціалістів про прекрасне майбутнє. І разом з цим треба розуміти, що коли ти інтегруєшся в західний ринок, отримуєш гарні взаємовідносини з заможними країнами, ти залучаєш інвесторів. Треба завжди пам'ятати про свою націю, свою країну, своє суспільство, будувати нормальні ринкові правовідносини, формувати якісні інституції. І благо до цього доходять, як і наші західні партнери. Зокрема, прикладом Куби, так і ми самі українці. Так що давайте, дорогі друзі, не вірити в казки і будувати нашу заможну європейську розвинену Західну Україну. До зустрічі!